Хорошо, що військового б'єте, Боже. Поліцію викликають. Боже, щось робиться. Ви розумієте, показують відео в фейсбуках, це все, ну не повністю ролик чогось показали. Що почалося? Ніхто ж нічого не показує, тільки показує ті куски, які вигу на комусь. І далі воєнний час, якщо ці фразі не вибачаться, хлопці, далі йдуть. Виходь! На коліна перед народом! Гинуть наші побратими, гинуть поранених, а вони впряму підтримують Москву, війну, може й заявляються скрито. Ви розумієте, що відбулося? Українського воїна вони собі дозволяють тут нахабно бити. Геть Косовського попа! Геть Косовського попа! Геть Косовського попа! Хочу, щоб на нашій землі було нічого російського, щоб не було російських попів і церква була тільки українською, щоб люди могли говорити українською мовою. Я маю активну громадську позицію, я знала, що мені сюди треба. Зараз всі збуджені і дуже хочуть дуже швидких і радикальних дій. Так що давайте все зробимо так, як годиться, і тоді ми будемо подавати документи на реєстрацію, будемо реєструвати нову громаду, парафіальну раду і таке інше. Зареєструйтесь, це надважливо, щоб те, що ми з вами сьогодні зробимо, мало юридичну силу. Слава Україні! За перехід. Хто за перехід? Це історичне голосування. Вітаємо всіх, друзі! Господи Боже наш, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь милості на Те милосерді, на смирення рабів Твоїх. І людинолюбно вислухай, помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас. Щоб погубити нас і знищити державу нашу Україну та святині наші, допоможи нам, Боже, спасителю нас і визволи нас заради слави Твоєї.